Доброго ранку на часі новини у студії Івана Дівінська. Яким буде територіальний поділ області, хто і за що відповідатиме, обговорювали вчора народні депутати України, експерти у сфері регіонального будівництва і розвитку громад, вінницькі самоврядці, представники Тернопільської та Хмельницької областей. Останні входять у регіон Поділля. Зібрання проходило у приміщенні Вінницької облдержадміністрації. Владислав Скальський озвучив перспективний план Вінниччини, який подали на розгляд Кабміну. За ним буде 63 ОТГ, а ось скільки в області буде округів, залежить від обговорень в регіонах. Якщо казати про бізнес-світ, і якщо ми кажемо про координацію, да, то в бізнес-світі є таке правило: ти ефективно можеш взаємодіяти на щоденній основі з 5 своїми візаві, да, для того, щоб це була дійсно ефективна комунікація, ефективна співпраця на щоденній основі. Тому приклад, наприклад, з 5 районами, він також заслуговує. Ну, з урахуванням того, що у нас 27 районів загалом, то він також заслуговує нового. Неважливо, скільки буде районів. Питання, що буде на рівні районів. Якщо ми говоримо, що там немає районної ради, тобто немає депутатів. Якщо ми говоримо, що основний масив, що важливо для людини, буде надаватися в громадах, наприклад, той же пенсійний фонд, структурний підрозділ пенсійного фонду має бути, напевно, в кожній громаді, тобто 63, замість тих, там, які є на сьогодні. Кількість районів, де районні центри, з точки зору комунікації, там, людини, надання послуг для людей, жодного відношення не буде мати. От, потрібно зрозуміти також, що навіть на сьогодні район не надає послуги. У регіонах обговорення триватимуть до 10 березня, розповів Суспільному голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Комітету Верховної Ради України Віталій Безгін. Потім напрацювання презентують у Страсбурзі, законопроект подадуть до Верховної Ради наприкінці березня, на початку квітня, додає Безгін. Сервіс для подачі показників лічильників онлайн в акціонерного товариства «Вінницягаз» дещо змінився. Цього місяця газова служба відмовилась приймати показники з сайту pay.vn.ua. Все ж подати показники можна трьома способами: за номером телефону 509-104 через кол-центр «Вінницягаз», у розрахунковому центрі або зареєструватись на сайті 104.ua. На Вінниччині фахівці Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації перевірили прикордонні лікарні, куди вестимуть людей з підозрою на коронавірус. Про це повідомили на сайті установи. Також перевірили 12 пунктів пропуску через державний кордон, де нині посилено намагаються попередити занесення коронавірусної інфекції на територію України. Всі прикордонні пункти забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, дистанційними термометрами та дезінфекційними розчинами, в тому числі для обробки транспортних засобів. У Вінницькому зоопарку «Бебі-бум». Про це Суспільному розповів директор Подільського зоопарку Євгеній Ткачик. Протягом лютого у звіринці народилось 5 малюків – муфлон, угорська гвинторога вівця та найбільше поповнення в родині сурікатів. І до погоди. За прогнозами синоптики, у Вінниці хмарно, без опадів, температури повітря в день до 13 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск за 30 хвилин. Побачимось.